Слава Богу, брати і сестри. Ну, я хочу сказати тим, хто не знає. Нас сьогодні небагато. Ви причину знаєте. Брат Юра вдома помер. І сьогодні в славі Gospel Church похоронне служіння. Ну, і родина, і наші браття, вони пішли на похоронне служіння. А ми теж будемо мати служіння. Тут же ж на місці прославляти нашого Господа. Дорогі брати та сестри, дорога церква, скажемо славу нашому Господу. За даровану можливість, цей даровний вечір, що ми могли прибути на це місце, щоб прославити нашого Господа Ісуса Христа і слухати, що сьогодні Господь буде говорити до наших сердець. Як вже брат Віктор нагадав, маленько нас, багато братів і сестер пішли туди на собрання, але Христос сказав, де у вас два або три зібрані в ім'я моє, то вірте, що я посередині вас. А на сьогодні більше. То тим більше буде вірити, що з нами сьогодні є Господь Ісус Христос, за що слава нашому Господу. Ми будемо починати наше служіння. І це служіння, хай веде його Дух Святий. Будемо молитися, брати і сестри, щоб сам Господь прибув на це місце і благословив. Хто буде проповідувати, хто буде розказувати вірші, співати. Все це хай буде для слави Господні, а нам назидання. І перед молитвою я читаю місце Слово Господнє. Когда священник вышли из святилища, ибо все священники, находившиеся там, освятились без различия отделов. И левиты, певцы, все они, то есть Асав, Эман и Дифон, и сыновья их, и братья их, одетые весонским валами и с псалтырями, и цитрами, стояли на восточной стороне жертвенника, и с ними 120 священников, трубивших трубами, и били, как один, трубящие и поющие, издавая один голос – к восхвалению и славословию Господа. И когда загремел звук труб и кимвалов, и музыкальных орудий, и восхваляли Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его, тогда дом Господень наполнил облако, и не могли священники стоять на служении по причине облака, потому что слава Господня наполнит дом Божий. Брати мої сестри, як би хотілося і хочеться, щоб нам так молитися до нашого Господа, щоб прославляли ми так Господа, щоб ця слава Господня в цей вечірній час обгорнула нас всіх. Сьогодні, в цей день, як по американському благовіщення, то й будемо молитися, будемо просити Божого благословення на це служіння, а сам Господь, Духом Святим, хай сам керує цим служінням. А ми встанемо, прославимо нашого Господа і попросимо Його благословення. Амінь. Благословене ім'я Твоє, Создателю наш дорогий, в цей дарований вечірішній час ми, діти Твої, приставши перед величю Твоєю, в цей вечірішній час, Господь, слава Тобі, Господь, що Ти дарував нам можливість прибути на це місце, слава Тобі, Ісус. Алілуя Тобі в небо, слава Тобі, благословено ім'я Твоє, алілуя, Ти достойний слави, Ти достойний честі, алілуя Тобі, Спаситель наш дорогий, і в цей вечірішній час, коли ми приставши перед величю Твоєю, поможи нам прославити ім'я Твоє. Ми безсили, Господи, так прославити, як Ти заслужуєш нас, дорогий Господь, Спаситель наш дорогий. Але хай Дух Святий, Господь, поможе нам прославити ім'я Твоє. Що сьогодні в цей вечірній час будуть, Господи, говорити слово, вірші, пісні, все, що буде говориться тут, благослови, хай це все буде для слави Твоєї, Господь. Ми так хочемо, щоб явилася слава Твоя, щоб Ти огорнув, Господь, благодаті Духом Святим наші серця, щоб Ти оживив серця наші, Господь, в цей останній час. Нам так потрібна сила Духа Святого, Господь. Очисти нас, освяти нас, Господь. Ми є діти Твої, ми хочемо, Господь, Твоєго благословення. Ми хочемо, щоб Ти благословив нас в вечірній час, Господь. Прийди, благодать Духом Святим. Посвяти нас, Господь, наповни нас і благослови. Все це служіння, Господь, хай руководить Дух Святий. Тобі слава, Тобі подяка. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий по віки. Амінь.
Зараз ми всі разом будемо співати псалом. Я думаю, зараз оператор знайде цей псалом. Господь, прибудьте з нами. Сестри, за велику Божу милість до нас, яка явлена до нас в Ісусі Христі. І Він сьогодні зібрав нас, і хоч нас небагато, але я вірю, Господь є з нами, і Він готовий з нами сьогодні також ділити вечерю. Як кожен раз, чи нас більше, чи нас менше, але Він є з нами, тому що Він так обіцяв. Я хотів би поділитися Божим Словом, і перше місце буду читати із Луки, перша глава, 26 вірш, по 35, 37, 38. Послан був ангел Гавриїл від Бога в город Галилейський, називаємий Назарет, где ви обручений мужу іменем Иосифу из дома Давидова, имя же Деве Мария. Ангел, войдя к ней, сказал: «Радуйся, благодатная, ибо Господь с тобою, благословенна ты между женами». Она же, увидев его, смутилась от слов его и размышляла, что бы это было за приветствие. И сказал ей ангел: «Не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. Вот зачнешь в чреве и родишь сына, и наречешь ему имя Иисус. Он будет велик и наречется сыном Всевышнего, и даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царству его не будет конца». Мария же сказала ангелу: «Как это будет, когда я мужа не знаю?» Ангел сказал ей в ответ: «Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя. Посему и рождаемый святой наречется Сыном Божьим. Ибо у Бога, 37 вірш читаю, не останется бессильным
никакое слово. Тогда Мария сказала: «Се, раба Господня, да будет мне по слову Твоему». И отошел от нее ангел. Такую историю мы прочитали с вами из Библии. Апостол Павел каже, когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего в мир. И мы прочитали цю історію, як іменно произошла ця подія, як Христос прийшов на землю. І ми прочитали про цю Марію, молоду дівчину-єврейку, яка жила, яка, можливо, небагато чим відрізнялася від інших дівчат, які жили на той час в Ізраїлі, але до неї явився ангел Господній. Господь побачив цю дівчину, і написано, вона далі говорить, що он призрів на смирення раби своєї. Господь побачив і захотів, щоб через цю іменно дівчину завершилося. За багато років було сказано про це, що дєва в очреві прийме, родить сина, і нарекуть йому ім'я Еммануїл. І він явився, ангел до неї, і Марія, вона не розуміє. Ангел вітає її блаженно між жонами і тому подібне. А вона стоїть, і я думаю, вона розмишляє, думає, вона дівчина, і вона не розуміє, не може поняти. Каже, як це може бути? І ангел каже, сила Всевишнього осінить тебе, і Дух Святой, він найде на тебе. І тому каже, то, що родиться. Я думаю, у Марії ще багато було запитань до ангела, тому що вона не могла це, я думаю, все-таки зрозуміти. Але вона довірилася Господу, вона каже, я раба Господня, і да буде мені по слову Твоєму. Господь, Він шукає людей завжди, шукає для того, щоб виконалася Його якась справа, Він шукав людей, Він вибирав людей для справи. Написано в Біблії, що Господь вибрав Авраама і заповідав йому, щоб він вибрав Авраама для того, щоб він заповідав своїм дітям виконувати його слово, триматися правди Божої, істини. І Авраам, він це робив. Господь вибирав. Коли Господь говорив до Мойсея і говорив за устроєння скинії, яку повинно було ізраїльський народ построїти. І він каже, дивися, я збираю іменно Веселіла, чоловіка. Він показує іменно, кого Господь хоче, щоб цю справу виконував. Я думаю, були люди, які, можливо, хотіли виконувати цю справу, які, можливо, могли би робити цю справу. Але Господь до Мойсея каже, я вибираю іменно його. Господь вибирає собі людей, таких, яких він бачить наперед, які зможуть зробити цю справу. Мойсей, колись він побачив свій народ, якимось путем він узнав, що це він є просто прийомний син у дочки фараонової, хоча він мав там все, але ось в серці загордилося бажання, він, написано, захотів страждати. І він зробив попитку. Не один раз він робив це, він виходив, він дивився, він хотів. Я думаю, можливо, в його серці був якийсь план. Було якесь, можливо, він знав, він був мудрий чоловік, научений цієї єгипетської мудрості. Він, можливо, міг щось планувати і зробити. І я допускаю таку думку, можливо, якби ось Господь побачив це серце і сказав, добре, Мойсей, давай, роби. І ось Мойсей своїм розумом, він вивів би цей Ізраїль якось із Єгипта. Можливо, це стало б, я просто допускаю думку таку. Але Господь бачив наперед, Мойсею ще потрібна школа. Школа, можливо, не ще така велика, висока, школа біля овець. Школа в пустині, де Господь багато ще научить Мойсея бути істинним, добрим пастиром для овець. Він научить його там ще багато. Чому?
І коли вже Мойсей буде готовий, він пошле його туди. Господь послав Мойсея, але він пройшов цю школу. Мойсей був готовий, можливо, раніше, але я думаю, якби він вивів Ізраїля, і от коли він, я не знаю, як би він поводився тоді, коли ізраїльтяни почали б на нього роптати в пустині, коли вони, можливо, інше щось почали робити, що тоді він робив би? Чи, можливо, він кинув би цей народ або щось інше? Але Господь бачив його, і Господь бачив, що цьому чоловіку вона потрібна ще школа. Так, він вибрав його, але потрібна ще школа для нього. Хай благословить нас Господь, брати і сестри, щоб нам ходити. Написано, що Господь Ісус Христос говорить такі слова: «Не ви мене ізбрали, а я вас ізбрав і поставив, щоб ви йшли і плод приносили». В другому місці написано: «Я поставив, я ізбрав вас для того, щоб ви, возвіщали совершенство, призвавши у вас». Господь призвав, покликав нас до себе. І це призвання, браті і сестри, іменно для спасіння, воно не залежало від нас нічому. Ізбрання до спасіння ні в чому від нас не залежало. Бо Христос каже: не ви шукали мене, я вас знайшов. Я дивлюся не раз на людей цього світу, великих, розумних, мудрих людей, можливо, навіть справедливих людей, але чомусь Бог не покликав їх до спасіння. Вони мають багато всього, але нема спасіння, Господь не покликав їх. Але як добре, що ми з вами є покликані до цього спасіння. Але Господь, коли нас вибрав, то Він хоче, щоб ми щось звершували Його працю, звершували Його роботу. Хай благословить нас Бог, щоб нам не тільки бути ізбраними для спасіння, але щось робити Божу справу у Його царстві. Звершувати те, що Він, для чого Він нас покликав. А Він покликав нас, щоб нам Боже Слово виконувати у Його житті. Він покликав нас і каже апостол Павел Колосянам: «Облекітесь, як ізбране Божії». Що нам треба облектися? Колосянам читаємо 3 главу. Третя глава каже: «І так облекітесь, як ізбране Божі», 12 вірш. «Святиє, возлюблені, милосердіє, благость, смирена мудріє, кротость, долготерпіння, снісходя друг другу, прощая взаємно, если хто на кого имеет жалобу, как и Христос простил вас, так и вы. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства. И да владычествует в сердцах ваших мир Божий, которому вы призваны в одном теле, и будьте дружелюбны». Апостол Павел дальше говорить, але я хотів би особливо, каже: «І так облекітесь, як ізбране Божі, святиє, возлюблене, милосердіє, благость, кротость, долготерпіння». І далі каже: «Любов». Хай благословить нас Господь, брати і сестри, для того, щоб Господь міг нас використовувати у своєму служінні, ми повинні облектися в це. Ми повинні це мати. Для спасіння Господь не дивився на нас, щоб ми були отакими. Господь не дивився на благородних, і написано в другому місці, апостол Павел каже: «Не мудрих міра ізбрав Господь». Господь вибрав таких простих, таких самих, можливо, Він покликав нас до себе, але для того, щоб виконувати Божу справу, Він каже далі, що апостол Павел: «Облекітесь, ми повинні зодягнутися в милосердіє, в ті качества, які повинні бути в кожному християнину. І тоді Господь зможе нас використовувати». Господь каже: «Я покликав вас, щоб ви йшли і приносили плід». Який плід ми зможемо принести для Господа, якщо в нашому житті не буде цих качеств? Якщо люди будуть дивитися на нас, і вони не побачать у нас Христа. Ці всі качества, які у Христа були, він був смиренний, мудрий, він мав ці всі качества, які апостол Павел перечислює нам у цьому місці. І в інших місцях він говорить також, щоб нам мати ці качества. Тому що каже Христос, що
ми повинні робити і виконувати те, що Він нам заповідав. Хай благословить нас Бог, хай дасть нам благословення, мудрості, щоб дійсно в нашому житті Божа воля, вона виконувалася. Господь шукав, і Він сьогодні шукає собі людей, які могли б бути потрібні для Його царства, які б Він міг використовувати. Але Він бачить наперед нас, можливо, в нашому серці ще є багато того, чого Він бачить, що не потрібно, що, можливо, буде мішати нам в Його в служінні для Нього. Тому хай благословить нас Бог, мудрості нам дай, щоб нам в самому ділі до того стремитися, щоб освячувати, очищатися, і щоб бути дійсно потрібними Господу на всяке Боже діло. Хай Богу за все буде слава. Давайте помолимося, попросимо Божого благословення і на це служіння. Йому слава. Амінь. Ми вдячні Тобі, наш Господь і Бог, за Твої благословення, за Твої милості, за Твою благодать, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас покликав в Твоє царство, Господи, що Ти захотів, Ісус, і нас, Ісус, дорогий, покликати. Ми дякуємо Тобі, ми просимо від Тебе милості, допоможи нам, Господь, в нашому житті, щоб так наше життя провадити, так жити, так поступати, щоб, Господь, Твоя воля могла виконуватися в нашому житті. Щоб ти був прославлений, щоб ти був благословений, щоб ти міг звершувати ту працю, для якої ти, Господи, хочеш, щоб діти твої робили на цій землі, Господи. Тому я прошу тебе, благослови, мудрості нам дай, Господи, слово твоє відкривай нам, щоб нам, Господи, добре і правильно його розуміти, щоб нам в нашому житті, Господь, жити по ньому, Господь, і славити твоє вічне ім'я. Я вірю, що ти, Господь, останешся, ти будеш з нами, ти благословиш, благослови це служіння, благослови братів, які будуть слово твоє говорити, Господи, нехай Дух твій святий працює, нехай слава твоя являється твоєму народу. Тобі за все хай буде подяка і хвала, честь і поклін, Отець, Син і Дух Святий навіки. Амінь. Сьогодні нам є можливість всім разом поспівати довше, так що будемо зараз знову загальним співом співати «Благодарю, Спаситель, Господь із Назарета». Благодарю, Спаситель, Господь із Назарета, за щастя, що тобою не дано, за то, що однажды меня ты жизнь встретил и стала на путях моих.
Я звертаюся до групи молоді, яка мала співати пісню. Чи вже пішли на співанку, чи ні? Навірно, вже пішли. Старання. Міша, потім діти. Заря християнства. Начало пути, и церковь лишь горстка Иисусом спасенных. Весь мир против них, но им нужно идти, сказать об Иисусе и пасть средь казненных. Не мог весь благую прервать смерти страх, и первая кровь пролилась за Иисуса. Но шли христиане и жгли на кострах, бросали ко львам и гноили их в узах. Ни львиные зубы, ни пламя костров, что дьявол воздвиг против Бога когда-то, убить не смогли силу Божьих слов, и весть о спасении пришла в век двадцатый. Не стерлась веками, и мы спасены, путем христианским идут наши стопы. Но славе Иисуса мы помнить должны, те кровью политые, первые,
тропы. Не можем сказать, сколько там на заре легло тех, кто вечности с нами воскреснет. Тела на аренах, рев диких зверей и песня. Победы — последняя песня. Пути христианства стали ровней. За имя Христа не стоим пред законом. Никто не бросает вслед нам камней. За веру в Иисуса никто нас не гонит. В уютных квартирах живем я и ты. И, Боже, прости, редко тех вспоминаем, кто пытки прошел, и огонь, и кресты, чтоб мы об Иисусе распятом узнали. Кто знает, что ждет нас с тобой впереди, быть может, вернуться и звери, и пламя. Но дай нам, Господь, до конца так пройти, как те, что прошли этот путь перед нами. Аминь. Я згадували, що нас так мало. Я так згадав свою першу проповідь, коли був ще малим. Ми їхали в одне село навідати. Я не знав, скільки там людей. І перша моя проповідь була для 4 старушок. Хоч і не багато, але я тоді, можна сказати, і радувався, і не знаю, як воно. Я рахую, що воно принесло і благословіння і для них, і для Бога.
Скільки б нас не було, але якщо Бог з нами, ми не відчуваємо того, що нас мало чи багато. Для нас головне, аби був з нами Бог. Я хочу почати свою проповідь з одного місця. Перед тим, як я зачитаю, ми всі часто дуже згадуємо історію Ізраїля, як Мойсей виводив їх із Єгипта, як вони йшли по пустині. І ви знаєте, вона дуже, як би сказати, насищена примірами для нас. Ми можемо і себе бачити, і повчатися із цих історій, із цих образів. І одне місце я хочу згадати, коли написано, що Ізраїль почав печалитися, почав думати про ту їжу, коли вони їли в Єгипті. І ось коли вони думали за те, вони, можливо, забули, як вони в Єгипті страждали, як вони були рабами, як їх принуждали робити важко, строїти, кирпичі робити, не давали їм не давали їм матеріалу, але заставляли робити кирпичі. Вони те все забули, але вони згадували, що вони там їли, як їм було добре. І ось коли вони в пустині, їх ніхто не заставляє, вони не раби, вони свободні, і вони згадують чогось, і вони печаляться, що тут нема тієї їжі, яку вони колись мали. Це місце записано в числах 11 глава, я почну з 4 вірша. «Пришельці між ними стали обнаружувати прихоті, а з ними і сини Ізраїлеві сиділи і плакали, і говорили, хто накормить нас м'ясом? Ми помнім рибу, яку в Єгипті ми їли даром, огурці, і дині, і лук, і рибчатий лук, і чеснок. А нині душа наша ізниває, нічого нет, тільки ману в глаза наших». І далі, якщо дивитися цю історію, вони тут написано, що вони плакали. Вони плакали, і Мойсей настільки можна сказати, опічалився, що він до Бога каже, мені тяжко нести цей народ. Я не можу один нести цей народ. Їх дуже багато, мені важко. Бог каже, собери мені 70 чоловік, і Бог бере от духа Мойсея, возлагає на них, щоб вони несли тяжесті несли цей народ. І ось далі, якщо проглядувати цю історію, Бог каже, що я вам дам м'ясо, що ви будете їсти не один день, не два, не три, не шість, не 12, а цілий місяць. І ось Мойсей, який бачив чудеса Божі, коли бачив, що розступалися води перед Ізраїлем, він бачив ці чудеса, і він каже, і він з такими вопросами обращається до Бога, невже всю рибу зібрати, і то не хватить накормити 600 тисяч перших людей. Якщо навіть всіх ув'є заколоти, і то не хватить. Він якби в цих словах не вірить, що Бог може це зробити. І ось Бог каже, і сказав Господь Мойсею, разві рука Господня коротка, нині ти увидиш, збудеться лі слово моє к тобі, ілі ні. І ось за один, можна сказати, за одну ніч, Бог послав настільки багато м'яса, що цих перепелів, що там написано на одну сторону стана і на другу сторону стана, треба було йти цілий день, щоб дійти до тієї границі, де кінчалось м'ясо. Це один день в одну сторону, один день в другу сторону. І воно лежало лежало на землі, а в пів метра. Отакий слой був великий, настільки було багато м'яса. Брати і сестри, я хочу звернути нашу увагу на те, що коли Ізраїль жалів те, що булось колись. Колись в них була хороша їжа, вони їли добре, зараз нема того. Можливо, в нашому житті часто посвящають, можливо, ні. Але, можливо, є такі думки, що колись нам було добре. Може, їжа, може, одежа, може, в земному цьому, може, в духовному. Але давайте подивимося, можливо, ми згадуємо, що колись було нам добре, а зараз не добре. Ми не маємо того, що колись мали. І ось дивіться на цю історію. Я згадую одне місце теж із Писання. Тут Ізраїль жалів про їжу, яку він мав. Але є друге місце Писання. Це вже з Нового Завіта. Ми всі знаємо, воно настільки, я як на нього подивився, воно мені настільки було похоже до цього місця, іменно коли Ізраїль жалів про їжу. Настільки воно близьке було по своїй дії. І це є притча про блудного сина. Ви пам'ятаєте, як він там їв рожки, і він згадував про ту їжу, яка була в батька. І ось я коли подивився на ці два місця Писання, вони дуже близькі по своїх діях. І там згадується про їжу, якась була. Але коли я став дивитися, я, ви знаєте, я був ще більше удивлен, чого
Чого в цих двох случаях однакові дії, але дуже різні результати цього, результати оцього, що було, того, що вони жаліли колись про їжу, яка була, коли їжу, яку вони колись мали. І ви знаєте, я також задумався над цим місцем Писання, і проходив деякий час, я не знав, за що зачепитися, звідки почати, іменно іслідувати хоча б хоч за що зрозуміти, чого іменно в таких однакових ситуаціях, а є такий різний ісход, різний совершенно в одному місці людина, люди, якби скажуть, заслуговують собі смерть, Бог їх наказує, а в другому совершенно противоположне. І кажеться, якщо подивитися, невже є Бог справедливий чи несправедливий в цих ситуаціях. І якщо ми буває деколи не розуміємо до кінця всього, це означає то, що в нас недостає, можливо, розуміння. Всі картини, можливо, ми не розуміємо або не бачимо, якщо ми так, як би сказати, прямо дивимося. І ось ви знаєте, проходить деякий час, і я просто не міг знайти відповідь на це питання. І проходить деякий час, мені приходить одне місце на розум, і ви знаєте, це є написано в посланні Коринфянам, другому Коринфянам, це дуже знайоме місце для вас буде. І там так написано: «Ібо печаль раді Бога производить незмінне покаяння». Спасіння, а печаль мирська производить смерть. І ви знаєте, це місце, якби було точне, якби точний, не точна відповідь, або якби конкретне таке відкриття на те, що дійсно, і там люди печаляться, і там людина печалилася в тій їжі, але чого різні результати получилися, тому що там одна була печаль по Богу, а друга печаль була мирська. І так і написано, що і печаль мирська производить смерть. Так і случилося з тими людьми, які печалилися о мирському, що вони загинули. А тут в цій притчі ми знаємо про блудного сина, коли він печалився о Божому, воно призвело покаяння, і він отримав життя іменно із-за цього. Брати мої сестри, я хотів би зупинитися іменно і брати цих два приклади, наскільки ця печаль по Богу, можливо, буде зрозуміта нам іменно з цим місцем, що печаль по Богу – це тоді, коли, можливо, ми одійшли, може, трохи із-за суєти або із-за якихось забот, можливо, потеряли той зв'язок з Богом і не має настільки близьких відношень з Богом, як колись. І коли ми починаємо печалися, коли ми починаємо думати про те, воно побуждає в нас шукати Бога, якісь предприймати шаги, можливо, каяться в чому, і получається, і ми, і за цих шагів воно призводить нас в покаянні, і Бог прощає і дає нам життя. І коли, можливо, ми печалимося о мирському, то є печаль іменно о житті, о ця суєта, о, можливо, чи одежі, чи їжа, чи обставини, але це є все мирське. Брати мої сестри, воно приводить до смерті. Але я не хотів би зупинитися на цьому місці, і, можливо, в нашому житті приходять такі сумніви або така печаль, що колись, можливо, було добре, хоч навіть і в цьому земному, але давайте звернемо увагу, що Бог, коли вів Ізраїля, він не вів Ізраїля, щоб вони дійсно так страждали або не мали достатку. Він його вів в землю обітовану, де во всьому було ізобілля. Всі дерева були, плодоносили дуже багато, і часто, можливо, плоди були і дерева, і трава, і, можливо, і доми. Та земля була там, де текло молоко і мед. Бог вів саму лучу землю. І ви знаєте, що в тій землі, такий факт я би хотів би привести, що в тій землі жили дуже високорослі люди, крепкі, яких Ізраїль злякався і боявся воювати з ними. І ви знаєте, іменно те місце, куди Бог виводив, де були жили ті сильні люди, могло, іменно в тому місці могли ті сильні люди жити. І в наші часи, якщо зустрічаються люди-гіганти, можна так сказати, вони з'їдають в 4 рази більше, ніж обична людина. Той, щоб їх прокормити, треба в 4 рази більшу порцію, щоб вони нормально жили, так як ми обично одну порцію приймаємо. І тільки та земля, тільки там вони могли вижити. Вони б не могли вижити в Єгипті, чи де вони просто без голоду, можливо, би загинули. І того настільки та земля була настільки плодовита, що іменно там оці люди росли і жили,
і, можливо, просвітали, і ось ту землю Бог приготовив для Ізраїля. Можливо, і зустрілося в житті їхньому перейти через пустиню временно, але Бог їх не оставляв в тій пустині, Бог їх вів в лучшу землю. І, можливо, якщо в нашому житті приходять такі сумніви, що колись було лучше, то давайте згадаємо про ці місця, згадаємо про це місце, що якщо, може, і случається з нами, може, не настільки добре, як зараз є, як було колись, то, дивлячись на ці приміри, Бог навіть на цій землі хоче дати лучше для свого народу. І хай ці слова остаються в нашому розумі, щоб ми згадували за ці два приміри. Амінь. Церковь, сегодня на самом деле особенный день. Я не знаю, как на Украине, а нас в Беларуси, мой дедушка еще говорил, что это такой праздник, коли птушка гнезда не уе. Чули такое, тене? И знаете, я с детства наблюдал, правда ли это? И в наших краях это были как раз те дни, когда скворцы только-только прилетали с юга. И почему-то первые дни они на самом-то деле ничего не делали. Они были, наверное, настолько радостны, что вернулись туда, где они создают семьи, где у них жизнь самая такая, где у них, как, наверное, родина считается. И они очень заливисто пели, сидели на деревьях. И я верю, что, наверное, это как-то связано с этим днем. И знаете, я бы сказал, что по праву этот день можно назвать первым днем Нового Завета. Представляете, написано в Священном Писании, когда исполнилась полнота времени, то Бог послал в мир Сына Своего. Я представляю, как вот шло это время, и вдруг Бог говорит ангелу сегодня, сейчас, иди. Куда? Иди в город Вифлеем к этой деве Марии. И помните, какие первые слова он сказал ей, когда пришел? Сказал, радуйся, благодатная. Это на самом-то деле особенный день, когда исполнилась полнота времени. И как мы счастливы, дорогие мои братья и сестры, что мы живем во времена вот этого Нового Завета, Завета благодати, Завета любви Божией великой к нам, что мы имеем спасение. Кто-то сказал, что книга пророка Исаия, она как Библия в миниатюре, потому что по количеству глав у ней же столько, сколько книг в Библии. И интересно, что 40-я глава, которая якобы отражает послание уже Нового Завета, она начинается прекрасными словами. «Утешайте, утешайте народ мой». Слава Господу за это утешение, за то, что Иисус Христос пришел в этот мир и пришел для того, чтобы пройти путь особенный, чтобы пойти на Голгофу, чтобы взять наши с вами грехи, чтобы воскреснуть, чтобы дать нам оправдание. Слава Богу, дорогие братья и сестры. И я хочу спеть псалом об этом чудном имени Иисуса Христа. Как важно, что мы знаем Его имя, и оно, конечно, для нас очень и очень дорого. Христос, кто бы знал Твое имя здесь, на этой планете печальной, пришел, оказался Ты жертвой здесь, чтоб знал Тебя ближний и дальний. Христос, это имя мне дорого, Христос, это имя мне мило, Христос, Ты
не хочешь ни одного оставить, не зная тебя. Распят на Голгофу ты взгляд свой брось, постой, посмотри молчаливо, там кровь за тебя и меня лилась, чтоб мы были счастливы. Христос, это имя мне дорого, Христос, это имя мне мило. Христос, ты не хочешь ни одного оставить, не зная тебя. Христос, освяти, как всегда ты нас в любви, чтоб не были пустые, и тех, кто слышит нас в первый раз, прими в объятья святые. Христос, это имя мне дорого. Христос, это имя мне мило. Христос, ты не хочешь ни одного оставить, не зная тебя. Христос, это имя мне дорого. Христос, это имя мне мило. Христос, ты не хочешь ни одного оставить, не зная тебя. Видишь, Лиана, потом сестры. Ты был благословен. Знаємо добре ми Христа, і скільки Він зробив добра. Від бідних не відвертався, хворих грішних не цурався. Пастир іншим не буває, овець втрачене шукає. Від біди не біжить, отару завжди захищить. Наймець не переживає, коли вівці він втрачає. Тільки пастир береже те, що пан йому дає. Отець сину доручив, бо людей він всіх любив. Щоби пасерин син став і людей оберігав. Спас нас дуже полюбив, життя за нас заплатив. Якщо житиме, як він, увійдем у Божий дім. Амінь. Чи пізньої ночі, де б тобі не прийшлося бувати, до висот піднімай свої очі, говорила мені моя мати.
сніг, дощі поливали, бо за мене молилася мати. Відчуваю, твоє слово не наче перлина, мов і зіронька в небі, що сяє. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, і з молитвою будеш щасливий. Всяка дорога, і з молитвою будеш щасливий. Срібло скроні мої покрива, на захід схилилось, але слово твоє пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою щасливий. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, і з молитвою будеш щасливий. Слава Богу. Слава Богу, брати і сестри. Я дякую Бога, що Бог дав таку можливість для мене стояти на цьому місці і проголошувати Його Слово. Слава Богу. Брати і сестри, тільки що брат заспівав цей псалом, що ім'я Ісуса – це є найцінніше ім'я в житті. І сестра, і сестри тільки що також співали про Ісуса Христа пісні. І я просто собі так подумав, які є блаженні ми є люди, що ми в своєму житті і сповідуємо ім'я Ісуса Христа. Слава Богу! Брати і сестри, цей вечір я хотів би поділитися з вами Словом Божим, яке деякий час я роздумував і хотів би з вами поділитися ним. І в основу своєї проповіді я хотів би прочитати місце Слова Божого, яке записано в об'явлення Івана Богослова, другий розділ. Я зачитаю цей отривок тут, з 8-го, з 9-го віршика. «Я знаю твої діла, і біду, і убогство, але ти багатий. Але ти багатий». І тут я пропущу,
І зразу зачитаю це місце Слова Божого із 10-го і 2-го половину віршка. «Будь вірний до смерти, і я дам тобі вінець життя». Дивлячись на цих два віршка із Слова Божого, ми замічаємо тут одну думку, яку каже ангел до Смирної церкви, що багатство їхнє заключалося в тому, що вони були вірні для Бога. «Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя». Тобто, якщо люди, яких покликав Ісус Христос, остаються вірними на протязі всього свого життя, це перед очима Божими є велике багатство. Алілуя! І тому я хочу просто взяти в основу своєї проповіді: «Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя». І ось давайте пороздумаємо на рахунок цього багатства. І я знайшов місце Слова Божого, яке мені відкрилося в другій книзі Хронік, 32 розділ, і пише такі слова з першого віршика. Читаю: «По цих справах та по цій вірності прийшов Сенахерів, цар Асирійський, і війшов в Юдею, і розклався табором проти укріплених міст, і думав збудувати їх собі. І побачив Єзекія, що прийшов Сенахерів, і що він задумує війну на Єрусалим». До цього місця. Брати і сестри, коли ми дивимося на життя Єзекії, Біблія для нас тільки говорить, що коли для нього стало 25 років, тоді він став на царство. Але ж до того часу, коли він став на царство, в нього було якесь життя, яке він проживав, так як ми з вами. І це життя було незвичайне, я можу так сказати. І заради того, що після великого занепаду царства Ізраїльського, коли його батько Ахаз, цього царя Єзекії, просто, можна сказати, зруйнував духовно до самого низу Ізраїля. І для Єзекії прийшлося встановлювати це все. І коли дивлячись на життя Єзекії протягом всього свого життя, Біблія каже, що він робив угодне в очах Божих. Єзекія був вірний для Бога. І ця перша стрічка каже по цих справах та по цій вірності. По яких справах? Що це були за справи? Коли ми читаємо перед цим в главі, в 31-й, там описуються ці справи. Там сказано, як цар Єзекія відкрив двері Дома Божого. І він зайшов в цей дім Божий і почав його вичищати. Він почав його вичищати від всяких гидот, які там були до цього. Зробив дуже багато. Приклав все зусилля, всю старанність, все уміння. Все, що міг на серці зробити, Єзекія зробив для Дома Божого. І робив це від щирого серця. Вірність була в його житті, вірність керувала ним, вірність була в його серці. І тому ці великі справи, які написано по цих справах, ці справи, які він чинив перед Богом із щирим серцем. І от дивлячись на цю вірність і на ці справи великі, які він робив, після цих подій прийшли якісь такі переживання в його серце і в народ Божий. Народ Божий, хто оживився, піднявся. І вони почали радіти. І Біблія каже, що із часів Соломона не справляли таку службу Пасхи, яку справив
цар Єзекія. І написано, що радість була дуже велика в цього народу. І вони так продовжали радіти, і вони в цьому, так сказати, перебували. Але недовго часу пройшло, і написано, по цих справах і по цій вірності прийшов Сенахерів. Брати і сестри, я вірю, що коли приходить така серйозна реформа в житті християнина і в житті людини, воно, напевно, приходить із тим, коли людина починає просто не соглашатися з тим, що є в її житті. Вона хоче щось більше, хоче відчути Бога ближче, хоче чути Його голос, хоче якісь мати відкриття від Бога, хоче, щоб її життя просто відрізнялося від життя, яке живе навіть світ. І людина починає приближатися до Бога, починає шукати Його, починає бути вірна в своєму житті. Та ми прочитали, каже, що будь вірний. І життя християнина, воно заключається і має заключатися в вірності перед живим Богом. І коли ця вірність є в житті людини, коли ця реформа така духовна проходить в житті християнина, радість приходить, мир приходить в серце, ти радієш в Бозі, Дух Святий починає працювати в тобі, ти відчуваєш Його близість. І десь якось так незамітно якась приходить в один момент пустиня. Починає якось так тяжко бути, якісь випробування навіть приходять, спокуси, іскушення. І все, як то, здається, навалилося в один момент на тебе. І воно досить часто трапляється, брати і сестри, в нашому житті. Але я хочу для вас сказати, що той момент, коли воно трапляється, такі моменти, якась пустиня ця трапляється в нашому житті, очі Господа, вони завжди є відкриті на твоє життя. Коли Сенахерів прийшов, цей цар сирійський, на Ізраїльське царство до Єзекії і облужив його, Господь не переставав заботитися за Єзекію, як до цього, коли в нього було багато радості. Його очі пильно дивилися на царя Єзекію. І він бачив, що його вірність є велика до нього. Брати і сестри, я хочу сказати для вас, коли в вашому житті є радість, коли Дух Святий в вашому житті працює, коли ви переживаєте особі благословення в своєму житті, слава Богу, радуйтесь. Слава Богу за це. Але коли приходить якась пустиня в житті, Господь хоче, щоб ваша вірність не ставала меншою для Нього. Алілуя! Як сьогодні мало вірності, я це бачу в своєму серці. Дивлячись на своє життя, я в своєму житті бачу, що в мене є мало вірності до мого Бога. А він хоче, щоб не случалося у твоєму житті, чи це добре, чи це є погано. Він хоче, щоб ти був вірний. Давид в своєму псалмі записав такі слова, каже, «Встаю я, або я лягаю, ти є зі мною». Другими словами, Давид каже, що Бог не залишає мене навіть в самих маленьких часах моєго життя. Він завжди є зі мною, бо його вірність є до мене. І він по особистості до мене Бог остається вірний. І він остається вірний до кожного із нас. Дивлячись, брати і сестри, на життя Даниїла, коли він вже прийшов в ту землю вавилонську, і коли для нього показали той царський стіл, Даниїл оставався вірний для Бога. Коли для Даниїла Валтасар вішав ті в самі дорогоцінні одежі і тую золотую цепочку на його шию, Даниїл оставався вірним.
коли Даниїла Валтасар постав третьою людиною в царстві його, Даниїл уставався вірним. І коли Даниїл оказався між львами, Даниїл продовжав бути вірним для свого Бога. Алілуя, слава Богу! Брати і сестри, хай вірність нашого, до нашого Бога не зменшується в нашому житті. Хай Дух Святий працює кожен день в нашому житті і нагадує те, що Він завжди остається вірний до тебе. І Він хоче, щоб твоя вірність, вона для Нього возростала з кожним днем. І Він тебе не покидав, і Він тебе не залишав. І до сьогоднішнього часу Його милість обновилася над тобою. Ти є в цьому служінні, бо Його вірність є до тебе. Скільки в житті, можливо, случалося і траплялося моментів, але вірність Бога, вона завжди була з тобою. І на протязі всього життя, навіть якщо ти є молодий, і навіть є старці, які є вже покриті сивиною, вони можуть також засвідчити, що би в житті не траплялося і через що Бог би не приводив. Вірність Бога завжди оставалася з ним. Брати і сестри, якщо говорити по відношенню Бога до людини в вірності, то можна сказати одне, що коли Бог дивився на цю землю і бачив, як ця земля потупала в гріхах, і бачив, як ця земля просто гинула, і кожна людина на цій землі скривила свій путь. І не було вірності перед лицем Божим. Але Господь остався вірним. Коли ми є невірні, Ісус остається вірним. І Бог послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Хоча для Нього було тяжко, але Він зберіг свою вірність, яку й обіцяв для Ноя після потопа. І в своїй вірності Він післав Ісуса Христа, Сина Божого, на цю землю для того, щоб пострадати за тебе і за мене. Слава Богу! І, брати і сестри, коли Ісус Христос стояв в тій Гефсиманії, в проломі заради тебе і заради мене, то Він остався вірний також для нас там. Хоча для Нього був момент попросити, і легіони ангелів могли зійти в ту Гефсиманію і знищити там все. Але Ісус Христос не зробив це. Він остався вірний до тебе і до мене. Алілуя! Щоб ти і я не загинув і не був з ворогом в пеклі, а щоб ти і я провів вічність з Ісусом Христом. Алілуя Йому! Слава Йому! Брати і сестри, і на закінчення своєї проповіді хочу зачитати місце Слова Божого, яке каже такі слова. Пророка Ісаї, 46 розділ і 3 віршик. «Почуйте мене, доме Якове, та весь залишку дома Ізраїлевого, яких від живота я підняв, носив від утроби, і я був той самий і я буду той самий до старості вашої, і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити, і я держатиму, і я порятую». Алілуя, слава Богу! «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Він завжди оставався і буде оставатися вірний до нас. Чи будемо оставатися ми вірними до Нього? Скажіть ви це Йому. Алілуя. За це і слово. Для Бога хай буде слава. Амінь.
мешкає вона для всіх. Вибираю нині стежочку Христа, і по нім дійду я прямо в небеса. Де знайти стежинку в місті не змине, тільки мій Спаситель поведе мене. Вибираю нині стежочку Христа, і по нім дійду я прямо в небеса. Хоч буває важко, все вперед іду, у Христі Ісусі поміч знайду. Вибираю нині стежочку Христа, і по нім дійду я прямо в небеса. Слава Богу, дорогие братья и сестры! Хочу прославить Господа. Первая заповедь гласит так: «Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всем разумением твоим и всею крепостью твоею». И вот я хочу рассказать стихотворение. Называется оно «Плени Божье сердце». «Плени Божье сердце любовью и жаждой, Его не прельщают дела твоих рук. Он хочет, чтоб ты его встретил однажды, стал новым творением, приняв его дух. И все, что пустое, и все, что земное, отступит, развеется дымкой вдали, и будешь ты жить лишь его полнотою, движением духа, дарами любви. Ты много пытался стать лучше и чище, для Бога трудился, в собраниях был, но все, что Он хочет и все, что Он ищет, чтоб ты свое сердце смиренно склонил. Пусть будет Он первым и самым желанным, что может значение больше иметь. Готовься к приходу Его с покаянием, готовься навек для себя умереть. Засохшие раны пусть слезы омоют, и жажда заполнит все клетки души, а Духа родившись, святые покои, присутствие славы Его поспеши. Аминь. За те, що нам Бог дозволив сьогодні бути разом в домі молитви, щоб чути Слово Боже, молитись, співати. За цю можливість давайте ми всі разом скажемо «Слава Господу!». Сьогодні трохи мій голос грубший. Читаємо місце Слова Божого. Декілька місць будемо читати Слово Божого із другого післання апостола Павла до Тимохвія. Прочитаємо тут три місця із другого післання до Тимофія. Перше місце читаємо з 4 розділу, з 2 віршу такі слова. «Проповідуй слово, настой вовремя і не вовремя, обличай, запрещай, увещевай со всяким долготерпением и назиданием, ибо будет время, когда здравоучение принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху, и от истины отвратят слух и обратятся к басням. Но ты будь бдителен во всем». Друге місце читаємо з 3 розділу, 13 і 14 вірші. «Злі же люди і обманщики будуть преуспівати во злі, вводя в заблуждення і заблуждаясь, а ти прибувай в тому, чому научен,
и что тебе вверено, зная, кем ты научен. Із першого розділу ці слова ми можемо читати кожен раз, коли ми приходимо на це місце. Вони ось тут перед нами, над братами, написані. Перший розділ, 13 вірш. «Держись образца здравого учення, которое ти слышал от меня с верою и любовью во Христе Иисусе». І ще одне місце, книга притчі Соломонових, 14 розділ, 12 вірш. Есть пути, которые кажутся человеку прямые, но конец их – путь к смерти. Брати і сестри, ми прочитали три місця Слова Божого, і коли прочитувати ось це друге післання апостола Павла до Тимофія, якщо там бути уважним, як він молодого Тимофія застерігає, попереджує його, і неодноразово до тої самої думки повертається і каже Тимофію: тримайся того, в чому ти навчений. Щоб за щось триматися, треба мати за що триматися. І Слово Боже говорить: вкусіть і увидіть, як благ Господь. Людина, яка знає Святе Писання, про що і апостол Павло до Тимофія каже: ти знаєш з дитинства Священне Писання, яке може тебе умудрити, наставити. І ось тому, в чому ти научений, в чому ти наставлений, тримайся того. Держись образца здравого учення. Читаючи це друге Писання, я так не раз думаю: ну, Павло бачив своїми духовними очами, в який час Тимофію потрібно жити, в який час він живе і як потрібно йому твердо триматися здорової науки. Навіть тоді, коли прийдуть, можливо, люди більш поважні і скажуть: Тимофій, ти ще молодий, то не так потрібно служити Богу. І тоді тримайся, каже Павло, злі ж люди і обманщики будуть преуспівати. В другому місці написано, що вони немного успіють. Але каже: ти тримайся того, в чому ти навучений. Брати і сестри, як сьогодні багато схожий час ми живемо. Коли ось прислухатися, як багато може людей підійти і сказати: то ж не так потрібно служити Богові. На те Бог не дивиться. Те Бог не считає гріхом. І те можна, і те можна. Брати і сестри, але ж ми читаємо ту саму Біблію, яку читали наші батьки, наші дідусі. І коли ми згадуємо, як вони читали це слово, як вони прилагали толкування, і як зараз дехто толкують, якась велика є різниця між тим. І слово Господнє сьогодні, як тоді до Тимофія Павло звертався, воно сьогодні до тебе і до мене. Можливо, хтось скаже, що це слово саме перше до братів. Я скажу, що так. Саме перше до мене. Саме перше до тих братів, які стоять на це місце. Держись образця здравого учення. То є так. Пам'ятаєте, в свій час, коли Ісус Навін біля Єрихону там побачив чоловіка з обнаженим мечом, і він запитав його: хто ти? Чи ти наш, чи з неприятелі наших? І він сказав: я вождь воїнства Господнього. І той каже, Ісус Навін: що ти скажеш рабу твоєму? І вождь воїнства Господнього каже: сніми обув твою з ног твоїх, ібо місто, на котрому ти стоїш, є земля святая. Я пригадую, не так давно тут один молодий брат стояв і каже: завжди, коли я виходжу на це місце, мені страшно стає. А це так і потрібно, щоб було з кожним, чи то молодший, чи то старший, чи то зовсім вже старший брат. Це місто є святеє. І в свій час, як він каже, як страшно це місце. Це ніщо інше, як дім Божий. Брати мої сестри, це дім Божий, де присутній є Господь. І як потрібно, саме найперше, братям, які стоять на це місце, держатися образця здравого учення. Я пригадую, це вже, напевно, більше буде 35 років, коли я добре пам'ятаю той день, то був суботній день перед вечірнім служінням. Нас завжди служіння в суботу є перед неділею. Молоді вела його і веде зараз.
І один брат приїхав, незнайомий чоловік приїхав, і як же невеличке селище, 4 тисячі населення, і запитав, де тут віруючий, його направили до одного з деяконів. І він прийшов і представився, хто він такий, що от він проповідник. І той деякон прийшов до просвітера і сказав, ось так і так, один чоловік приїхав, незнайомий для нас, але ж представився, що він є віруючий. І десь братів закралися такий сумнів, недовіра. І ще був час до служіння, вони пішли. Один з братів пішов на молитву через сестру, Бог відкривав, і Бог сказав, що потрібно зробити, що потрібно остерігатися цього чоловіка. І коли прийшло служіння, розпочалося служіння, цей чоловік став проповідувати. Але Дух Святий наповнив того сосуда сестру тою, і вона піднімається, і Господь перед всіма людьми, перед цією церквою, почав говорити, хто він, цей чоловік. Вовк в овечій шкурі. Брати і сестри, на той час Бог був ревнітель, і він відкрив. Він не дав, щоб ось цей чоловік міг вкрастися в церкву. Як сьогодні потрібно бути такими чуткими? Про це потрібно молитися, Господи, дай нам правильне чувствування, щоб розлічати, де чисте, а де є нечисте. Напевно, то вже, мабуть, пройшло місяців зо-два, коли ось на цьому місці після молитвеного служіння один з братів таке питання задав. Брати, як то розуміти, тому що тоді було пророчеське слово, що народ п'є із мутних істочників. І ще в такому смислі говорилися слова, щоб народ міг розлічати. І один з братів каже, то це вже воно є, чи це Бог попереджує нас про це. Я так собі роздумував і роздумаю, якщо Бог говорить, значить десь воно є. І в той час апостол Павло до Тимофія, молодого, трудівника на ниві Божій, каже: Тимофій, пам'ятай, що будуть останні часи, часи тяжкі. Люди будуть, там він перераховує, і навіть в кінці каже, люди будуть такі, які будуть мати від благочестія, а сили його відвіклися. І Павло прямо каже, таких удаляйся. Там при кінці він навіть напоминає деякі імена, каже. Він каже, багато противився слову моєму. Ти, каже, не май з таким нічого спільного. Держись образца здравого учення. І ми прочитали в притчах, написано, що є такі дороги в людських очах, коли людям вони кажуться, що вони є прямі. Але в Божих очах такі дороги ведуть до загибелі, до смерті. І в своїй нагорній проповіді Ісус Христос сказав, я навіть зачитаю це місце Слова Боже, Іван від Матвія, 7 розділ, з 20 віршу. «Не всякий, говорящий мені, Господи, Господи, войдет в Царство Небесное, но исполняющий волю Отца Моего Небесного. Многие скажут мне в тот день, Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? И тогда объявлю им, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие». В людских очах дорога пряма. В людських очах ім'ям Божим чудеса творяться. Багато того, що, здається, по-людському можна сказати, то так, то Господні дії. Але Бог каже, я скажу їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, діляючи беззаконіє. Брати мої сестри, як потрібно сьогодні нам бути такими, щоб нам вміти розлічати, щоб нам мати таке сердечне ухо, яке могло б чути голос пастира від інших голосів, відрізняти, і щоб не йти за іншим голосом, і щоб не слідувати за ним. В свій час Господь жалівся до народу свого, на народ свій ізраїльський, каже, два зла зробив народ ізраїльський. Мене, каже, істочник води живої оставили,
а висікли собі водойоми, які не можуть тримати води. І коли ми читаємо відкриття Івана Богослова, то Господь до кожної церкви там звертається і каже: «Я знаю твої діла». І навіть перераховується, що багато добрих діл звершено, але ж щось бувало у кожній церкві, про що Господь каже, що ось в тому потрібно поправити, в тому щось потрібно ще зробити. І ось до Фіатірської церкви Господь каже, що знаю також твої діла, і перераховується там ряд добрих вчинків. І далі говориться: «Но имею немного проти тебя». Те, що ти дозволяєш жінці Єзавелевій водити в заблуждення і заблуждати рабов моїх. Господь знає, Господь це бачить. Часто ми, люди, цього не можемо бачити своїми тілесними очами. Потрібно просити, щоб Господь нам відкривав, щоб нам бачити. І в 3 розділі, 11 віршом, відкриття Івана Богослова написано такі слова: «Се граду скоро, держи, що имеєш, дабы ніхто не восхитил вінця твоєго». Брати і сестри, можемо ми, початок буде в нас добрий. Може, навіть до більшої половини, скільки ми йдемо вже за нашим Богом, все є добре. Але щось одне, щось ми, може, дозволяємо собі. Коли я дивлюся на апостолів, коли Ісус Христос проповідував, коли апостоли проповідували, то ми бачимо, що люди умилялись серцем. Скільки багато сьогодні проповідників є таких, коли вони проповідують, люди сміються. І ось якраз апостол Павло там до Тимофія каже, що будуть такі люди, які будуть і збирати собі вчителів, які стіли б слуху, які від істини відвернуть слух, а прихиляться до баю. Брати і сестри, нехай би Господь нас зберіг від цього. І в свій час Давид сказав такі слова: «Іспитай мене, Боже, і узнай серце моє, іспитай мене, і узнай помишлення моє, і зри, не на опасному ля путі, і направ мене на путь вічний». Нехай Господь допоможе мені і кожному із вас, сидячому в цьому залі, дозволити, щоб Господь іспитав наші дороги. Щоб би то не яка б то не була б ціна для нас в житті нашому, коли Бог захоче іспитати, але хай іспитає наші дороги. Нехай вони будуть в очах Господніх правильні. Нехай кінець цієї дороги буде життя вічне. Амінь. Я запрошую ще раз всіх встати для загального співу. Заспіваємо разом: «Ти мені близок, словно берег к морю». Там, где небо встретится с землей.
Слава Господу! Прочитаем Слово Господне, написанное Бытие 49:28. Вот все 12 колен Израилевых, и вот что сказал им Отец их, и благословил их, и дал им благословение, каждому свое. Какие мы счастливые люди пред лицем Бога и пред лицем людей, что Бог наш, Отец наш, дает нам каждому свое, лично, индивидуально, сугубо лично. Сугубо означает вдвойне лично, особое благословение. Я для вас благословение сегодня, а вы для меня. Я не был бы здесь, если бы Бог не сказал ехать. Я живу в Молдове, целый год был больной. Приезжали к нам из ваших областей, Волынской области, Ровенской области, сосуды, Бог их посылал к нам на труд. Они не довершили труд, уехали, я был не дома, когда они приезжали. Когда я вернулся, мне дочка говорит: папа, Бог сказал этим сестрам, чтобы они приехали, довершили труд. Они приехали, я их встретил, мы помолились, и Бог мне говорит: сын мой, тебе предстоит дальняя дорога, ну и много другое, что мне надлежит делать в этой дороге. Поэтому я вот у вас в гостях, слава Богу. Я буду читать некоторые места Священного Писания, которые говорят мне о том благословении, которое я должен уметь принимать, потому что мы люди... не всегда умеем принимать Божье благословение. Один служитель у нас в Молдове стоял на проповеди в день среды, кончил проповедь, кончил молитву, упал, кровоизлияние мозга. Скорая взяла его, увезла в реанимацию 9 дней, и он перешел в вечность. Мы, все церкви Молдовы, брали пост, молитву, он был очень нам дорог, а мне еще и родственник близкий. Когда я... нас кончал молитву о нем, чтобы Бог его исцелил, я услышал в сердце голос Божий, который мне сказал: сын мой, ты неправильно помолился. Я только кончил молитву, сказал аминь, подходит один человек и говорит: Бог мне открыл сказать тебе, что ты неправильно помолился. Я говорю: я знаю. Не кончил это, приходит третий и говорит: ты неправильно помолился. Божие благословение надо уметь принимать и говорить в его святые уши: «Да будет воля твоя!» А я эти слова не сказал, и Бог сразу меня обличил лично, и еще через двух, чтобы было подтверждение, как правильно нам надо уметь благословить. Потом некоторые думают, что когда Бог забирает кого-то, служителя, но активного, руководителя молодежи или там, главу семейства, многие принимают это как что-то странное и говорят: «Мы потеряли брата». Скажите, мы проповедуем Евангелие жизни, что там очень хорошо и написано несравненно лучше. И когда провожаем своих родных и близких, плачем, одеваемся в черном и принимаем это не как благословение. Бог захотел взять этого служителя в Царство Света, а мы называем это потерей. Поэтому нам надо научиться принимать Божье благословение. Один старый пресвитер, мы были вместе, подошел и со слезами рассказал свою историю. Говорит: я вам расскажу мою историю. Ему было лет 70, мне скоро будет 70, еще года 3, если доживу, конечно. Он говорит: я работал в колхозе, и нас направляли как-то время в республику Коми на лесозаготовки для колхоза. Жена дала телеграмму: наш 5-летний сын умирает. Говорит: я пошел, как стал вопиять: Господи, не отдаю я тебе моего сыночка. Я его очень люблю, не отдаю. Полдня, говорит, я вопиял к Богу и говорил: не отдам, это дитя мое. Получает в обед, говорит, другую телеграмму: сыну стало легче. Он говорит: ну, слава Богу.
вернулся домой, сын вырос, стал мальчишкой лет там сколько, угнал мотоцикл, а так как был нетрезв, и получил 14 лет. Вы знаете, что такое 14 лет. Зона. А когда Союз развалился, ни одежды, ни питания, ни обогрева. И он плачет и говорит: Бог хотел взять моего сыночка к себе, пятилетним, в свое царство, там, где хорошо. А теперь мне на старости 14 лет его одевать, кормить, лечить, платить за все. Благословение свое нам надо научиться и уметь принимать. Согласиться с волей Божией, да больно, очень больно. Я когда летел сюда, долго лететь с Германии на Чикаго, ну, так как больной, печень дает знать о себе. Я говорю: Господи, ты же меня сказал, чтобы я ехал, а тут вот она. Я начал с ней говорить. Я говорю: во имя Иисуса, повелеваю тебе успокоиться, мне надо ехать, долететь и совершить дело Божие. Когда знаем волю Божию, то мы можем что-то сказать своим болезням. Поэтому, пожалуйста, примите, или будем, вернее сказать, научимся принимать Божье благословение. Слово Господне говорит, Лука 8:18. У кого есть... А, там будет сейчас. Здесь написано очень ясно. Итак, наблюдайте, как вы слушаете, ибо кто имеет, тому дано будет, а кто не имеет, у того отнимется и то, что он думает иметь. Многие верующие теряют многое, потому что, когда сидят в зале, слушают проповедь, их мысли далеко. У кого-то на Дальнем Востоке, у кого-то в Москве, у кого-то где-то еще. Поэтому Слово Господне говорит каждому по имени, говорит: ты наблюдай, как ты слушаешь. Наблюдай, потому что ты можешь многое потерять. Думы наши должны быть направлены к Господу, к Слову Господню, к тому, потому что Бог говорит через этих братьев, которые стоят здесь. В этом же Евангелии от Луки, 13 глава, 24 стих. «Подвязайтесь войти сквозь тесные врата, ибо, сказываю вам, что многие поищут войти и не возмогут». Я живу не в большом городе. Раньше в советское время было 45 тысяч, сейчас где-то 35. Ну, а я работал очень много лет в пожарной охране, меня многие знали. И они говорят: там Вася, значит, они говорят: брат Вася не разрешает. И перечисляют, что я, говорят, что я не разрешаю. Не разрешает, значит, ну, вот это, знаете, так вот, сюда. Ну, я называю это как когти у девушек, чтобы отращивали. Не разрешают. Они говорят обо мне так, что не разрешают краситься, стричься, носить коротко или там ходить так вот полуобнаженные. Я говорю: разве я вам это говорил? Я только читаю, что так говорит Господь. Слово Господне говорит. Оно делает определенные рамки нашего поведения, форма одежды. Не я. Ну, а люди говорят: вот тот брат Вася не разрешает, поэтому я не имею права никому не запретить. Мы имеем заповеди Господни, где Бог говорит устами апостолов. И он говорит очень четко: все мне позволительно, но не все полезно. То я должен выбирать, что мне на пользу. Все мне позволительно, но не все назидает. Я должен выбирать то, что меня назидает. Слово «назидает» – это значит, меня духовно строит. И есть еще третье положение, о котором Павел сказал. Все мне позволительно, но ничто не должно обладать мною. Не должно взять меня в плен и увести от Христа, потому что уплочена дорогая цена. Уплочена цена дорогая. А вы знаете, мы последние 2 недели перед тем, как сюда уехать, мы... по милости Господней, были побуждаемы провести освящение церквей. У нас там, где я живу в регионе, и немножко чуть-чуть дальше. Приехали братья с Украины с сосудами.
И когда мы молились, мы были в ужасе, когда стали при исповедании слушать, сколько молодых сердец в плену интернета и остальное, что там есть. И нам надо было очень много труда приложить, чтобы им помочь выйти из этих сетей. Поэтому вы меня хорошо слышите? Вот это три правила. Что на пользу, полезно, что назидает, меня строит духовно, и что меня не берет плен. Пожалуйста, этим пользуйтесь. Это угодно Господу. И поэтому, а чтобы это соблюдать, надо подвязаться, искать прежде Царство Божие и Его правды. А это все уводит от Царства Божия и от правды Господней. Уводит в сторону, во мрак, в тьму. Я прочитал Лука. И в Евангелии от Иоанна 6:27 вы это место знаете наизусть. Здесь написано: старайтесь не о пище тленной. По-молдавски написано: работайте не для этой пищи тленной. Слово работайте. А дальше вы знаете написано: но о пище, пребывающей в жизнь вечную, которую даст вам Сын Человеческий, ибо на нем положил печать свою Отец Бог. Но когда мы прочитали «подвязайтесь, наблюдайте и старайтесь», то человек должен со своей стороны употребить много усилия. Он должен чем-то жертвовать. Он должен что-то отложить в сторону, сказать: «Не хочу я этого», а искать другого. Это должен лично. Есть Божья сторона, что сделал Бог для нас, и дает Он нам как благословение, а есть наша сторона – чтобы мы это принимали и сами себя от чего-то сохраняли. В 118-м псалом написано: «Как юноши содержать в чистоте путь свой?» И ответ стоит там: «Хранением себя по слову твоему». Так кто должен хранить юношу? Папа с мамой не уследят, служителя не уследят. У него есть здесь, вот, заложено самим Богом, самый строгий судья – совесть. И она должна быть побуждаема Словом Господним, Духом Святым, и он должен себя хранить. Если он это не будет делать, никто его не убережет. Никто. Очень много написано в книге Иова о страданиях. Я хотел бы прочитать одно место. 36 глава, 21 стих, 36:21. Очень часто люди избирают легкий путь, чтобы он был без страданий. Легкий путь. Я вспоминаю нашу семью, у нас 9 сыновей и 4 дочерей, и вспоминаю, что вся наша жизнь, жена у меня всех и выстирала вручную. Ночами до 2, до 3, до 5 утра все стирала. Тогда не было ни ползунков, не то, что сейчас есть машина-автомат, все вручную. А вот здесь люди есть, ну, не здесь в Америке, вообще по всему миру. Есть люди, которые, этот стих говорит: берегись, не склоняйся к нечестию, которую ты предпочел страданию. Можно не принимать всех детей, и будет меньше страданий, меньше забот, ночью будешь спать спокойно. Но Писание говорит: берегись, не склоняйся к нечестию или греху, к нечистоте, которые ты, человек, предпочел страданию. Нет, лучше принимать страдания, трудности, скорби, недосыпанные ночи. Лучше ходить, как мы привыкли, в рваных носках и так далее. Правда? Но зато чисто, чисто, и еще раз чисто и свято с Богом. Потому что Господь сказал, что будет воздавать каждому соответственно по его делам. Поэтому каждый человек стоит перед выбором, всегда перед выбором, с утра до вечера, перед выбором. Что выберешь? Вечное или земное? Святое или нечистое, доброе или злое. Это право выбора каждому. Еще одно место я прочитаю, и мы будем идти к молитве, чтобы Бога благодарить.
за наші руки, за наші ноги, за наші уші, за наш ум, совість, дух, душу, тіло. Благодарить Бога за дар речі. Многі з вас не розуміють мене, але у мене проблема з горлом. І коли не можу говорити, я так молюсь, Господи, помоги, щоб я мог говорити. І я так благодарю Бога, що Бог продлевает мені вот это вот і дає мені дар речі. І так, Лука 6:46. Очень хотілося б, щоб молодые выучили наизусть этот стих. Что вы зовете меня, Господи, Господи, и не делаете того, что я говорю? Очень много людей не хотят подвязаться, чтобы войти сквозь тесные врата. Они хотят жить очень так, знаете, весело, шикарно. Но когда придут, а там они не пройдут. Я был приглашен в одну семью, 8 детей. Родители говорят, слушай, подай наставление детям. Мы долго сидели, они задавали мне очень много вопросов, тяжелых. Ну, я им отвечал, так написано, так написано. Мы помолились, я уехал. А потом мне родственники отсюда передают. Случилось несчастье. Та девочка, что мне говорила, я хочу жить так, весело, шикарно. Однажды попали их четверо в машине, вы это, наверное, знаете, смотрели, в аварию. Ударились, потеряли сознание и сгорели вместе с машиной. И он мне, родственники выслали мне всю эту картину. Я, конечно, очень опечалился и сожалевал. Говорю, Господи, ты же слышал, как я им говорил и убеждал, что нужно выбирать то, что тебе на пользу, то, что тебе к вечной жизни, то, что для тебя, чтобы ты вошла в славу Божию, чтобы ты с Иисусом за одним столом сидела и кушала, чтобы Он тебе служил там в вечности. А вот беда. Итак, мы будем сейчас Бога благодарить и за испытания, и за искушения, и за немощи, и за болезни. Братья, принимайте благословения, какого они есть. Я ехал с одним братом, я вот сидел за рулем, и вдруг два, как мы называем их, ската по диагонали лопают сразу. Новая резина и лопает сразу. Конечно, только Бог знает, почему Он нас остановил. Но я знаю очень много случаев, когда из нашей церкви, ну, по местной церкви, ехали, и Бог их останавливал один раз на 5 минут. Они потом, когда сели, 5 минут проехали и посмотрели. А там была страшная авария. У них волосы поднялись, говорят, вот наше место, если бы мы ехали дальше, Бог не остановил бы нас, мы бы там были. А так Бог остановил заранее, за 5 минут. Удержал их. Поэтому, братья, не превышайте скорости, не пренебрегайте царским законом, слушайте старших, почитайте отца и мать и будьте благословенны. Поблагодарим нашего Господа. Благословен Ты, Господи, благословенно. Тебе нашему Господу, Тебе нашему Отцу честь и слава и хвала. Ты Бог, который возлюбил нас, Богу вечную. Ты Бог, который любишь нас, заботишься о нас. Тебе честь и слава и хвала. Вот мы рады вместе, чтобы поклониться Тебе, чтобы подать славу Тебе, чтобы Господи, Благословим, Господи, Твоє благословення, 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 Тв
Отец любящий, мы Тебе приносим сердечную благодарность. Мы Тебе приносим жертву хвалы и славословия. Ты Бог, который возлюбил нас любовью вечную. Ты Бог, который послал на землю Сына возлюбленного Спасителя миру. Ты Бог, который совершил все для нашего, Господи, спасения и для того, чтобы мы имели жизнь. И Ты, Иисус, открыл нам путь жизни. Ты дал нам это, Господи, откровение и поставил нас на этот путь. То помоги нам, Господи, не переходить на широкий путь, но, Господи, идти этим путем, соглашаясь с Твоей волею, соглашаясь, Господь Бог мой, чтобы ее исполнить, соглашаясь, Господь, с тем, чтобы нести свой крест, и, Господи, говорит всегда, да будет воля Твоя. А мы в Тебе нуждаемся, Иисусе, потому что без Тебя не можем. Поэтому даруй особую мудрость, ведение, разумение и сил каждому из нас, чтобы мы не свернули ни влево, ни вправо, но чтобы для нас была цель, вечная жизнь, которой мы должны держаться. Господи Иисусе, укрепи каждого из нас в вере и помоги быть верным, как сегодня был призыв. А имени Святому слава в нас и через нас. Аминь. Сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Брати і сестри, присядьте, ми вже закінчуємо наше богослуження. Будемо мати молитву за нужди, які поступили до нас. Але я перше скажу об'яви. Завтра ми будемо мати, браття, братерську раду. Братерську раду. І брати, хто є в братерській раді, в раді просьба, щоб ви прийшли на 7 годину. Завтра. П'ятницю молитовне служіння, ми знаємо. В неділю, ця неділя, в'їзд нашого Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Це неділя перед Пасхою. Неділя перед Пасхою. І ще ось така є об'ява. Об'явіть, що в четвер після зібрання в третьому залі можна буде придбати продукти, готові для свята, такі як домашня ковбаса, паштет, голубці. Будь ласка, заходьте. Це в четвер. Четвер буде. Перед Пасхою. Перед Пасхою в четвер. Ну, оце вже зарані, щоб ви знали, що, таке, що такі страви, така їжа буде продаватися. І просять, щоб саме в цей четвер перед Пасхою, сестри, хто зможе прийти зранку, щоб прийти на пару годин, допомогти приготувати цю ж їжу. Цю їжу. Я думаю, з об'явами все. Брати і сестри, ви прислухалися до останнього проповідника, до всіх проповідників, але до останнього проповідника. Я думаю, ви прислухалися. Ви дивіться, яке є багатство в Слові Божому. І добре, якщо Слово Боже ми досліджуємо, якщо ми на Слово Боже звертаємо нашу увагу, Слово Боже нас навчає, як жити, і поможе нам втиснутися в Царство Боже. В моїй українській Біблії написано, що від днів Івана Хрестителя, від днів Івана Хрестителя, той, хто приймає зусилля, це Євангеліє від Луки, 16 розділ, той втискується в Царство Боже. Зусилля потрібно. Зусилля. Посіму, да приступаємо з дерездовиння к престолу благодаті, щоб нам получить милость і обрести благодать для благовременної помощі. От такий стих я прочитав. І я читаю записки, і ми
будемо звершувати молитву. Дорогі брати та сестри, будь ласка, підтримайте в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння і повернув церкву. Батьки просять. Брати і сестри, церква Божа, просимо вас помолитися за сина, щоб Господь спас його душу і вернув його на дорогу спасіння. Батьки просять. О, Господи. Брати і сестри, помоліться за мого чоловіка. В нього дуже болить нога в коліні. Сестра Віра просить. Дорогі брати і сестри, помоліться, щоб Господь благословив перельот наших дітей з Міннесоти в Кент. Родителі просять. Може, ще є в кого слово? Ви можете сказати, і ми будемо звершувати молитву. Ми встанемо для молитви. Святий Боже, Святий Вічний, Святий Всемогутній, ми Тебе дякуємо і славимо і за цей вечірній час, що Ти дарував для нас. Ісус, слава Тобі за Твоє Слово, через яке Ти говорив до нас, нас підбадьорував, зміцнював і направляв нас, наш погляд духовний на Ісуса Христа, Сина Божого, що Він є наш Спаситель, і тільки Він є наш Спаситель, і немає іншого. О, Боже Святий, слава Тобі, що в Твоєму Слові є стільки багатства. Любий Боже, і ось ці нужди, ці потреби, які були прочитані, вслух народа перед лицем Твоїм, яви Твою милість за тих синів неслухняних, зупинити їх, дай їм життя і спасіння. Господи, це тільки дві записки, але, Господь, в наших сім'ях цих проблем є дуже багато. Нехай милість Твоя буде явлена, Господь, до народа Твого. Благослови сім'ї народа Твого, благослови кожного члена церкви. Господи, яви милість над тими, хто не хоче йти дорогою істини, а вони вибрали дороги, ті дороги, які закінчуються смертю. Але Ти прийшов спасати. Яви спасаючу милість. І ті, хто будуть перелітати в польотах, в дорогах, на дорогах їздять, в різних місцях, нехай Твоя ограда і Твій захист буде над народом Твоїм. Господи, я хочу в цій молитві згадати за тих, які за ім'я Твоє страдають. Ми вже відвикли від цього. О, Боже Святий, кожний день є люди, які вмирають за ім'я Твоє. Є багато людей, над якими знущаються, що вони ісповідують ім'я Твоє. Святий Господи, поможи, дай силу, укрепи в силі Духа Святого пройти ці всі випробування і ці всі страждання. Для України дай мир, Ізраїля благослови. І цей край, в якому ми живемо, нехай Твоє благословіння продовжиться. Тобі, Святому, вічна слава, Богу, Отцю, Сину і Духу